Козаки в 20 столітті, і в 18-му, і в 17-му. Він як був козак, він залишився козаком. Важливий обстріл наших позицій. Всім в укриття. Я сказав, всім в укриття. Можна сюди, можна туди. Батюшка, проходьте сюди. Сюди, давай, заходи. Та тут взагалі комфорт. Тут прямо на нульові точки. Тут прилітають снаряди, все прилітає. Це саме екстремальне. Тут прямо будемо приймати козаки. Це спосіб життя. По-перше, це воля, воля і любов до рідної землі. Оце головне для козака. Перед тим, як звертатися до братів козаків, козак знімає головний убор. Ну, перед початком всіх дій, молитва за Україну і за наші шапки. Головні убори. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дякую за спільну молитву. Це прапор, який держав в своїх руках В'ячеслав Чорновіл. Цьому прапору досить багато років, ми його бережемо і ми його підписали. Це 116-й батальйон, це наш батальйонний прапор. Тепер приступаємо до посвяти. За віру, за волю, за Україну. Слава тобі, Боже, що ми козаки. Я громадянин України. Я громадянин України. Вступаю до славетних лав Запорозького козацтва. Вступаю до славетних лав Запорозького козацтва. Урочисто даю по святу. Урочисто даю по святу. Перша шерега, шаг вперед, шаг ваш, на праве коліно вставай. Ну, я думаю, в першу чергу, комбата начнемо, а потім комбат для своїх підлеглих. Бронік, зняти. Дякую, батько, за науку. О! Дякую, батько, за науку. Вікторович, тепер ваша черга. Ну, держи. Своїх підлеглих. Дякую, батько, за науку. Дякую, батько, за науку. По вас, по козаку, судять про все козацтво, про ваш рід козачий. А ви живете на козацьких землях, на вільній землі. Прошу вас це пам'ятати завжди. Ми, як нащадки запорізьких козаків, боронимо свою рідну землю. Ми зараз, до речі, на ній знаходимося. І будемо її боронити до кінця. Після перемоги будемо піднімати територіальну оборону, будемо готувати собі заміну, щоб в случаї, якщо хтось ще захоче на нашу землю прийти, зразу отримав по зубам.